Доброго раночку, ми з Оклахоми. Вся трава покрита льдом. Тут льод, на даху льод, усюди льод. Коротше, ми вдома. Ми вдома. Джульєта теж подзвонила, відмінила свою роботу до вечора, коли в мене роз. Я навіть не знаю, як воно буде. Але навіть бабусін дентист сам подзвонив і відмінив її прийом. Доброго раночку. Все сяє від льду. Ти ніби ти ще синтезатор для малої з гаража. Так що у нас і піано, і синтезатор тепер. Very good. Попросила, щоб я записала. Very good. Так, я запакувала свої пиріжки, що вчора зробила це з картоплею, це з вишнею. Дівчина каже, можемо зустрітися? У 2:30 я кажу, ви знаєте, я вам дам свою адресу. Приїжджайте, бо я не дуже зручно себе відчуваю, щоб водити. Джульєта відмінила свою роботу, сказала, що ми їй сказали, що ми не хочемо, щоб ти водила. Так що по такому льоду. Ну, отак. Бачите, тут кожна травиночка в льоді. Така желедиця. На. Дрова не накрили, бачите? Теж покриті. Так. Дівчина, що за ватрушком приїжджає, я кажу, опознавательний знак – це мій прапор. Не знаю, чи вона його замітила, його закрутила, там заморозила. Але я бачу, що тут вже підтаяло. Бачите, тут вже нема льоду. Так, все інше так. Воно все оледеніло, і отут, і оттам. Але дороги вже, бачите, якийсь дощик, воно його... Дерева всі покриті. Не видно, мабуть. Так що... Ринька, робимо домашку. Отак ми робимо домашку. Як домашку? Вони вже знали, вони підозрювали. Боже, це цими кошачими масками, це є щось. Вони вже підозрювали, що буде погода, буде льод. Ми дуже класно робимо домашку. Круто. Тільки що подзвонив мій менеджер, сказав, що буду закриватися рано, і мені не треба їхати на роботу. Ура! Так що в мене вихідний знову. А, і дівчина, яка повинна була приїхати за пиріжками, не змогла приїхати, каже, у нас
такий хом. Горка, і я кажу, я не змогла виїхати з неї, так що пиріжки досі тут, я навіть не знаю, і, ну, треба було їх сьогодні, а чи забере вона їх завтра, чи що, чи яка, я взагалі. Дені був у їзді, каже, ну так, слизько, але головні, ну, у сусідстві погано, головні дороги вже присипані, обережненько їхати, то норм, ну коротше, таке. Так, на вечір я зробила паста карбонара. Я вже давно обіцяла, нарешті от зробила. Джульєтта задоволена. Я думаю, всі інші теж не будуть жалітися, але Джульєтта більш за всі хотіла. Та-да, вечеря подана, господа. Коротше, ми з дітьми робили домашку. Це ж віртуальний день. Вони вже, ну, вони вже очікували, що буде льот, що відмінять школу. Так що з Дяжиком зробили, з Тренеті зробили. А... Що ще ми зробили? Що ми ще зробили, люди? Гейб вже поїхав в джим. І дівчина, що замовила пиріжки, нарешті все ж таки приїхала. Вже змогли, дороги потаяли. І по ідеї не повинно доходити прямо до морозу у нас вночі. Ну, десь, може, пів градуса плюс буде. Так що ніхто більше школу не відміняє. Я так розумію, що школа буде завтра. Буде завтра школа. Але я думаю, Дені повезе дітей до школи завтра, тому що... Ну, виходить, що він зможе, а я не хочу. Я не хочу поки що. Ну, як, я на свою роботу поїду, але їхати до школи, ну, це далеко. І там зазвичай більш холодніше. Ну, якщо вони не відміняють, то повинно бути все добре. Коротше, якщо в мене є можливість не вести дітей, я не буду вести дітей. От, так що... Джульєтта хоче подивитися шоу. Я вже готова, я вже чай заварила, я вже готова. Коротше, все зробили. Типу, і відпочили заодно, але з дітьми це... Відпочинок з дітьми це якось так, знаєш, що іноді хочеться на роботу вийти. Буває таке. Але норм провели. Ми повернулися до корони. Is that supposed to be here? No. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Я їду на роботу. У нас моросить. Прям таке. Таке. Але нема морозу. Морозу нема. Їдемо на роботу. І сонечка нема. Не морозу, не сонечка. Але їдемо на роботу, я вже готова. Я вже готова. Старші діти теж на роботу. Гейб вже на роботі. Джульєтта в душі теж піде. Так що всі по своїм місцям. Поїхали. Так, я вже відпрацювала. Зараз я поїду до мами, заберу решту нашого одягу, що вона попрала. Прикол, вона мені зранку каже, що знайшла оцю крольчиху, і вона народила 7 кролят. Оця крольчиха в неї під машиною народила 7 кролят. Але, на жаль, кролята не вижили, здохли. Я не знаю, це, ну, це домашня тварина, це не дика. Звідки вона втекла і ще й вагітна була, прикиньте. Так що цікаво. Я кажу, я Гейбу про цього кроля розповідаю, він: «Мама, давай його заберемося». Я кажу, якщо б я його спіймала, її спіймала, я б, мабуть, все ж таки забрала, бо, ну, шкода, блін, кролика. Так, їду до мами,
І що? А, сьогодні у нас кожного тижня ми міняємося місцями, де ми роздаємо їжу. Коли я перший тиждень починала працювати, я роздавала фрукти, потім овочі, а цього тижня я роздаю друге, по-нашому. Ну, коротше, головну їжу. Сьогодні у нас були курині бутерброди, оце, що я показувала, що я їла, там був куриний бутерброд, різні то овочі, салат можна обрати. І після цього, і от кожній позиції там є, що ти повинна робити. І, коротше, ну, мені висіло, що я повинна була вчасно випікати сирні бутерброди або курині робити і все інше. Ну, мені допомагала жіночка Марія, вона мексиканка. Вона мені дуже багато допомогла, тому що я б сама, ну, просто я ще не знаю, як ще все робити. Так що, але трошки була більше зайнята. Ну, мені це сподобалось, прикольно. Завтра, я так розумію, у нас буде спагетті і курині нагети. А також наступного тижня я вже буду переходити на мити посуд. Я вже там у нас окрема кімната, все для посуду, там ми миємо посуд. Так що це вже буде наступне. А потім знову починаю фрукта і пішли-поїхали. Мене не чіпають, в інші школи мене не просять йти, і я дуже задоволена. Добре, поїхали до мами. Дивіться, яке воно гарненьке. Яке воно гарненьке. Я бачу, що хтось йому вже чи їй поставив воно в таку будку, і там капустка. О, вона їсть травку, бідно. Бідно, красавиця така. Боже, яка вона гарненька. Тільки подивіться, як вона красунча. Коротше, бігала, а все запряталося. Ми з мамою тут ходили за нею, хотіли зловити, не можемо. Дві жінки не можуть спіймати її. Вона така класнюча. Шкода її. Вона тут, бачите, гніздо мамі зробила. Мама так давно не їздила на машині, що та встигла їй гніздо зробити і народити малих. А, люди, в мене нарешті можна прати. Розмерзнуться труби. Так, на обід я купила таку штуку. Я заїхала в Алді перед тим, як до мами їхати. Це ядовичина, такий шматок. Її готувати треба десь півтори години. Так що я сюди ще овочі з ним покладу. І буде у нас така вечеря. От така краса. Іде в духовку. Зараз ми фольгою накриємо і випікаємо. Так, все готово. Вечеря готова. День вже привіз дітей. Він сьогодні їх забрав. Так що будемо їсти. Який у нас туман. Таке враження, що зараз як в фільмі жахів, знаєте. Софія вислала Джульєті фото. Вона з університету йшла. А там вже такі гарні споруди. Більш на Європу схоже. І отакий туман. Я кажу, напиши їй, хай обережно, щоб там Джек-потрошитель не вийшов. От так. Я їду на роботу. Так, це вже наступний ранок. Я скинула дітей до школи. Ось такий туман, просто капець. Просто капець. Вже нема криги, вже нема ожеледиці. Але туман, от всю дорогу, таке враження, що їдеш в якийсь...
Коротше, я буду закривати влог, попередній влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч. Бай-бай.